Так, сапожек, я. Но! А, бо мене ще завалить. Мохіто, в'ю! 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 Ну, мохіто! Ахіллес, в'ю! На, мохіто, на, я тобі щось дам. Мохіто, на. Зараз я тебе надурив. Зараз дам тобі. А, радий. На, я вже не дурю, на, мохіто, на. О, на, де сюди, на. Та, на, не раді так. На, все. Все, бежи. Ю! Ну!